Ми не можемо битися у вашій битві, не можемо вирішити ваші проблеми, але ми можемо бути з вами в найскладніший час. Я знаю, що ви усі дуже втомилися, і я хочу вас надихнути, щоб ви продовжували йти вперед. Я знаю, що ви виграєте цю війну. Бігуни Тайлер та Нікі Чей, а також велосипедист Райан Бірчер розпочали свій шлях у Закарпатській області на румунському кордоні. Ми йшли через Яремче, Івано-Франківськ, Тернопіль. І зараз ми тут. У нас був чудовий досвід спілкування з людьми в різних містах. Куди б не забігали, люди нас приймали з дуже відкритим серцем. В Тернополі ми поїхали відвідати один зі шпиталів. Там я зустріла матір пораненого солдата. Ця жінка підійшла до мене, була дуже люб'язною зі мною і відчула, що мої руки були дуже холодними. Вона зняла з себе куртку і віддала мені. Їхня ціль – здолати 1200 кілометрів до лінії фронту в Запоріжжі. Це приблизно 28 марафонів, 5 днів на тиждень, розповідає велосипедист Райан Бірчер. Франківщина, Тернопільщина та Хмельниччина – це 30% їхнього шляху. Бігунка Нікі каже, весь цей час довелося чути сирени і спускатись в укриття. Скажу чесно, наша родина за нас дуже переживає. Ми розуміємо всю небезпеку перебування тут, але українці зіштовхуються з цим кожного дня. Проєкт, в рамках якого американці долають марафон, носить назву «Ні, можу заради України», розповідає Райан Бірчер. Проєкт підтримує капеланський батальйон «Маріуполь». В них в Маріуполі було дуже багато різних проєктів, таких як дитбудинок, реабілітаційні центри. Ми хочемо переконатися, що усі ці проєкти продовжать жити і допомагатимуть маріупольцям, незалежно від того, де вони перебувають. Ми віримо, що всьому світу в даний час треба підтримувати Україну. З його слів, подальший маршрут марафону не розголошуватимуть з метою приватності та безпеки. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Оксана Євтухова. Суспільне новини, Хмельницький.